вітаю всіх на своєму каналі. Купив насіння гречки. Буду перший раз в житті сіяти гречку. У мене кожного року зернові, там пшениця, ячмінь, і потрібно робити сію зміну, тому вирішив гречку сіяти. Основне завдання гречки – це не стільки врожай, як сіву зміна, але сподіваюся, і врожай буде. Насіння гречки сорту Декуль купляв у фермера. Така от вона прямо з-під комбайна. Є грубша, дрібніша. Я спеціально шукав оцю гречку Декуль, тому що вона самозапильна. Плюс має стійкість до вилягання, не осипається. Ну і врожайність має бути її хоча б не в мінуси. Норма висіву буде 100 кг на гектар. Сіяти буду 0,6 гектара, але взяв 80 кг для того, щоб було з запасом. Також буду сіяти разом з нітроамофоскою. Не знаю, чи доречно давати нітроамофоску до гречки, але просто нітроамофоска в мене залишилась, тому дам під гречку. Ціна оцього насіння в такому вигляді, як воно є, 20 гривень за кілограм. Але це було ще зимою, десь в лютому я купляв її, ну півтора місяця тому. Чи змінилася ціна тепер, чи подорожчала, чи така сама, не знаю, не цікавився. От таке от насіння. Пишіть коментарі, пишіть свої думки, які в кого думки про гречку, в кого який досвід вирощування гречки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Всім дякую за увагу.